Вас вітає корисний ранок на телеканалі ТВ5. З вами у студії я, його ведуча Даша Катуніна. Сьогодні вже 6 травня, четвер, справжня весна вже за віконечком, а на годиннику 6:30. Це означає, що попереду 2 години корисної інформації. П'яний та без прав. У Вінниці водій легковика впав у яму на дорозі. Під Чернівцями ВАЗ вилетів з дороги та перекинувся. Водій автівки загинув. Більше про ці та інші жахливі ДТП прямо зараз у нашому дайджесті. В Івано-Франківській області п'яний водій легковика влетів у відбійник. 19-річний пасажир помер у лікарні. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в селі Крило з 3 травня. За попередньою інформацією, водій Рено на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та влетів у відбійник. Від сильного удару передня частина автівки розтрощилася вщент. В момент аварії у легковику був водій та 4 пасажирів. Один з них отримав тяжкі травми, його забрала швидка. Однак, незважаючи на зусилля медиків, чоловік помер у лікарні. Правоохоронці встановили, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали та повідомили про підозру. Триває слідство. Тіло чоловіка вирізали з автівки. У Дніпропетровській області Кія розтрощився об електроопору. Про це повідомляє ДСНС. Аварія сталася у місті Покров 3 травня. За попередньою інформацією, водій Кія не впорався з керуванням та врізався у стовп. Удар був такої сили, що автівку буквально зім'яло. Внаслідок аварії одного з чоловіків затисло металевими конструкціями. Від отриманих травм він помер на місці події. Ще 2 чоловіків з автівки визволили рятувальники та передали медикам. Правоохоронці встановлюють причини та обставини аварії. Під Чернівцями ВАЗ вилетів з дороги та перекинувся. Водій загинув. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в селі Тарасівці 3 травня. За попередньою інформацією, водій ВАЗу не впорався з керуванням, вилетів з дороги на узбіччя та перекинувся. Від сильного удару машина розтрощилася вщент, а її водій отримав травми, несумісні з життям. Поліцейські встановлюють деталі аварії. П'яний та без прав. У Вінниці водій легковика впав у яму на дорозі. Про це повідомляє патрульна поліція. Аварія сталася на вулиці Лебединського 3 травня. За попередньою інформацією, водій Лано збив огородження та в'їхав у яму від дорожніх робіт. Внаслідок аварії легковик отримав механічні ушкодження, а водій не постраждав. Патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд у наркодиспансері. Дорогою до медичного закладу порушник намагався втекти від інспекторів, але його затримали. Уже в присутності лікаря-нарколога водій відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Інспектори з'ясували, що порушник уже притягувався до відповідальності за керування на підпитку та позбавлений права керування. Патрульні склали на водія 2 адміністративні протоколи. У Дніпрі зіткнулись Рено та Хонда. Пасажирку забрала швидка. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилося на перехресті проспекту Олександра Поля і вулиці Ульянова 2 травня. За попередньою інформацією, водій Рено на перехресті повернув ліворуч і проїхав на червоне світло. В цей час в нього вдарилася Хонда. Від сильного удару передні частини обох автівок розтрощилися. Внаслідок аварії постраждала пасажирка Рено. Її ушпиталили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Пенсіонерка порізала руки собі та сину. Жінка померла від кровотечі. Інцидент трапився у Бердянську. У тому ж Бердянську поліцейські зупинили п'яного водія. Майже одразу після зупинки чоловік знепритомнів. Чому трапився у Бердянську той страшний інцидент? Та як покарали п'яного за кермом чоловіка? Дізнаєтеся прямо зараз у наступному огляді соціальних мереж.
Пенсіонерка порізала руки сину та собі ногу. Жінка померла від кровотечі. Інцидент трапився в Бердянську, повідомляють в інстапабліку про Бердянськ Біз, посилаючись на правоохоронців. Близько 10 ранку надійшло повідомлення, що в одній з квартир по Морській знаходиться чоловік із закривавленими руками, а його мати без свідомості. На місце виїхали медики, які намагалися надати допомогу 77-річній пенсіонерці, але реанімаційні заходи не допомогли. Постраждала померла. Син жінки намагався пояснити, що сталося між ним та матір'ю у квартирі. Виникла сварка, в ході якої жінка порізала йому зап'ястя і з необережності поранила себе в район гомілки, пишуть журналісти ресурсу зі слів сина померлої, та додають, що чоловік звернувся до сусідів, які і викликали поліцію та швидку. Експертиза на даний момент встановила, що причиною смерті жінки стала крововтрата, ускладнена тяжкою хронічною хворобою, зазначають в інстапабліку про Бердянськ Біз. Та це син її вбив, а виставляє ситуацію як самогубство, впевнена частина дописувачів під постом. Більше відчувається, що він перелякався, що вбив матір, і вирішив порізати вени, а потім перелякався, що не хоче вмирати, і викликав швидку. 100%. Щодо інциденту відкрито кримінальне провадження за статтею «Вбивство через необережність», додають в інстапабліку про Бердянськ Біз. У Бердянську поліцейські зупинили п'яного водія. Майже одразу він знепритомнів. Ось таке відео опублікували в інстапабліку про Бердянськ Біз. Водій управляв автомобілем в нетривому стані. І йому, коли оформили протокол, прямо ж плохо стало. Його втрата свідомості – гра на публіку, щоб штраф не платити, переконана частина людей під постом. Переграв трохи. Я теж 2 травня хотів прикинутися мертвим. Не вийшло, на 21 тисячу влетів. Актор дешевенький. Треба штрафи підвищувати, якщо народ і досі п'яним за кермо сідає, писали обурені дописувачі. Значить, мало 17 тисяч гривень штрафу. Треба більше, якщо нічого не бояться. І жорсткий контроль на дорогах. Свідомість громадян потрібно підвищувати, крім всього іншого. На місці події 62-річному бердянцеві надали медичну допомогу, додають журналісти ресурсу. Дочекались. Після піврічної реконструкції відкрили міст в Оріхові. Ось такі фото опублікували в інформаційному порталі ПІК. Проїзд по місту Оріхів став доступним. Міст, який робили понад півроку, вже готовий. І водіям не треба об'їжджати його через місцевий ринок по вибоїнам. У коментарях люди не приховували своєї радості від новини. Нарешті, а то вже не було сил втрачати час на об'їзд по ринку. Ура! Нарешті міст відкрили. Не можу повірити. І поки одні не тямили себе від радості, решта людей запитувала, коли відремонтують решту об'єктів інфраструктури в області. А тепер в центрі робити треба, бо об'їзд через центр. Коли у нас вже будуть робити дорогу в пологах на Інженерному? Від приїзду Кагалі до повороту на Франко горби страшні. Що вони там латають? Куди гроші йдуть? Що це за ремонти такі? В очікуванні відпочиваючих захід сонця на березі Азовського моря показали у Приморську. Ось такі фото опублікувала у фейсбук-спільноті «Я люблю Приморськ» Ніна Куль. Немає світанку без мрії, немає заходу без печалі. Коментаторів під фото зачарували морські пейзажі. Це не просто красиво, я б сказала, це дуже унікально. Як гарно! Приморські фото. Мариністи, браво! Тож шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді соціальних мереж. Сьогодні у світі виявили понад 155 мільйонів інфікованих COVID-19. З них понад 3 мільйони людей загинули. В Україні 2 мільйони 88 тисяч інфікованих коронавірусом. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на Індію припадає майже половина випадків зараження коронавірусом. І чверть летальних випадків, зареєстрованих у всьому світі минулого тижня. Канада першою у світі дозволила щепити дітей вакцинами Pfizer. І дітям вже можна щепитись від 12 до 15 років. Жителям Сербії будуть платити по 25 євро за щеплення від COVID-19. Так, влада хоче стимулювати людей вакцинуватися. В Україні з сьогоднішнього дня з червоної зони виходять Харківська, Хмельницька та Чернігівська області. На жаль, або на щастя, в Україні немає такої практики платити по 25 євро за вакцину, але, на щастя, у нас її можна зробити безкоштовно. Як записатись до листа очікування вакцинації від COVID-19, дізнаєтеся прямо зараз у наступному сюжеті.
На порталі та у застосунку «Дія» ви можете записатись до листа очікування вакцинації від COVID-19. Для цього потрібно вказати лише сферу вашої діяльності та місто, у якому вам зручно щеплюватись. Це займає всього 3 хвилини. Послуга доступна з 1 березня і лише в «Дії». Як отримати послугу на порталі «Дія»? Введіть в браузері dia.gov.ua. Якщо ви на порталі вперше, потрібно зареєструватися. Натисніть на «Зареєструватися». Авторизуйтесь за допомогою електронного підпису або id.gov.ua. Оберіть «Увійти» за допомогою особистого ключа. Завантажте ключ та введіть пароль. Вкажіть електронну адресу. Введіть код підтвердження, який ви отримали на свою електронну пошту. Підтвердіть свій номер телефону. Підтвердіть своє прізвище, ім'я та податковий номер. Вкажіть свою дату народження, паспортні дані та адресу реєстрації. У розділі «Послуги» виберіть «Запис до листа очікування вакцинації від COVID-19». Вкажіть, чим ви займаєтесь. Зверніть увагу працівникам закладів охорони здоров'я, освіти, соціальної сфери, інтернатів, будинків для людей похилого віку та інших спеціалізованих закладів, військовослужбовцям та працівникам структур державної безпеки не потрібно записуватись. Роботодавець самостійно повідомить вас про запис на щеплення. Пам'ятайте, що запис до листа очікування не є записом до лікаря. А тепер виберіть населений пункт, в якому вам буде зручно вакцинуватись. Перевірте та надішліть заповнену заяву. Дякуємо, ви записані до листа очікування. Після підтвердження запису стежте за сповіщеннями в «Дії». Ми повідомимо вас, коли відкриється запис на щеплення. Пам'ятайте, що попередній запис до листа очікування не є записом до лікаря. А тепер до тих подій, які обговорюють соціальні мережі нашого міста. У Запоріжжі реконструюють палац дитячої творчості. Наші діти повинні жити в безпеці. Батьки хлопчика, який випав з вікна у дитячому садочку, влаштували мітинг. Які відновлення чекають на палац дитячої творчості та чого вимагають мітингувальники? Дізнаєтеся із наступного огляду. В Запоріжжі реконструюють палац дитячої творчості. Про це написав Костянтин Алексєєнко на сторінці Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя й області». Ремонтні роботи почнуться з зовнішньої частини будівлі. В першу чергу підрядник змінить вікна, утеплить фасад та відремонтує дах. Ці роботи планують закінчити до 10 липня. Поблизу палацу планують встановити зупинку громадського транспорту. Вона передбачена проєктом реконструкції площі Запорізької. Палац дитячої творчості вже давно потребує ремонту. Головне, щоб реконструкцію довели до кінця, пишуть коментатори. Нарешті невже щось зроблять. Будемо сподіватися, що не кинуть ремонт на половині, а то площу Запорізьку почали реконструювати і на цьому все. Головне, щоб реконструкція не затягнулася на десятиріччя. А взагалі гарний центр для дітей, давно треба привести до ладу. Решта побоювалась, що будівля може перейти в приватну власність. Зараз я розповім, що її чекає. Поступово на будівлі почнуть битися вікна, можливо, навіть невелика пожежа. Ціна її впаде і вона перейде в приватну власність. А далі просто океан фантазії, фітнес-центр, розважальний центр, 7D кінотеатр. Що чекає палац піонерів? Декомунізація і прихватизація без варіантів. На Хортиці руйнується будівля колишнього інституту механізації та електрифікації тваринництва. Будівля нині майже повністю зруйнована. Вандали розібрали несучі конструкції, покрівля корпусу провалилася, а вікна розбиті. Ось що про це пише Павло Зашляпін на своїй сторінці у Фейсбук. Інститут механізації тваринництва Української академії аграрних наук у 2021 році. Запоріжжя, острів Хортиця. Колись я тут працював, колись тут була наука. Колись тут був дуже гарний колектив, колись тут були наукові розробки і запатентовані винаходи. Колись тут була унікальна бібліотека. Дуже шкода, що інститут припинив свою діяльність, а будівлю просто кинули, нарікають дописувачі. Дивлюся на цей убогий вигляд і згадую на кращі часи розвитку і успіху. Ніби кинули людей похилого віку в безпорадності і немочі. А Київ кричить, що ми аграрна країна, ганьба.
Будівлю кинули, а чому не зробили з неї музей? Так, цю будівлю шкода. Решта зауважила, що інститут такого профілю нині даремний і не має жодного сенсу, тому будівлю краще було б продати. Цікаво, де ще? В світі є хоч один інститут механізації тваринництва або автоматизації картоплярства. Так чому не продати? Така видатна будівля і місце там казкове. Віддали б в приватне володіння, може там хоч розважальний центр би з'явився, чи будинок відпочинку. Наші діти повинні жити в безпеці. Батьки хлопчика, який впав з вікна у міському садочку, влаштували мітинг. Раніше ми повідомляли, що в одному з дитячих садків Запоріжжя 4-річний хлопчик випав з вікна. З множинними травмами дитину ушпиталили. Зараз хлопчика вже перевели з реанімації у звичайну палату. Він почувається краще. Після інциденту з'ясувалося, що дитячі ліжка в садку стоять прямо під вікнами, на яких немає фіксаторів. Батьки дитини, небайдужі городяни та запорізькі активісти зібралися на мітинг біля садочка. Люди вимагають покарання винних та перевірок у дитячих закладах міста. После инцидента, который произошел в дошкольном учреждении, областная администрация официально обратилась к мэрии с просьбой инициировать проверки во всех дошкольных учреждениях на предмет доступности детей к вольному. Наши дети должны жить в безопасности. Ініціативу батьків підтримала більшість коментаторів. Мовляв, в дошкільних закладах діти повинні бути у безпеці. Згадує, ці ліжка присунуті в групі до вікна і думає, як же пощастило Тимурчику, що з ним все добре. Це ж такі прості речі, регламентовані, і люди, яким ми довіряємо своїх дітей, зобов'язані їх дотримуватися. Шкода, що перевірки проводяться після будь-яких інцидентів, а не просто тому, що так має бути. Решта побоювалась, що винним у події вдасться уникнути покарання. Не повідомили батькам, не відвідали лікарню, тепер будуть ховатися і на лікарняні збігати. В результаті справу замнуть чи будуть тягнути, як у випадку з Дубовкою. Під постом відписалася Злата Некрасова, яка повідомила, що завідувачка дитячого садку до мітингуючих та журналістів не вийшла. Запорізькі поліцейські провезли через затори по роділлю. Схвильований чоловік подзвонив до поліції та попросив допомогти довести вагітну дружину до пологового будинку. На виклик прибули патрульні першого батальйону, які вмкнули проблискові маячки і супроводили подружжя до лікарні. На сторінці інстапабліку ZipNews новоспечений батько висловив подяку поліцейським за допомогу. На жаль, я тільки запам'ятав перший батальйон і держномер авто, тому що був дуже схвильований. Я дуже вам вдячний. Низький уклін від близьких і родичів. О 14:40 на світ народилася дівчинка. Більшість дописувачів долучилися до слів подяки на адресу поліцейських. Гарна історія здоров'я малюку і мамі, благополуччя сім'ї. Співробітникам спасибі за службу і низький уклін. Супер, хлопці молодці. Тато теж красень, не розгубився і в нагороду отримав доцю. Ось це їхнє справжнє призначення. Нехай возять людей в лікарні, це відмінно в них виходить. Дехто нічого надприродного в діях правоохоронців не побачив. Це їхня робота, а не подвиг. А що вони повинні були зробити? Відмовити в допомозі. А ось для чого потрібні патрульні? То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. На Львівщині обвалився міст через річку Західний Буг, який автодор ігнорував понад 5 років. А президент Зеленський у Польщі переплутав Конституції України та Пилипа Орлика. Чим ще він обурив громадськість та скільки років аварійний міст стояв без ремонту? Дізнаєтеся прямо зараз у огляді соціальних мереж України. Президент Зеленський у Польщі переплутав Конституцію України та Пилипа Орлика і обурив громадськість заявою про плюси СРСР. На саміті з президентами Польщі, Литви, Латвії та Естонії у Варшаві Володимир Зеленський у вступному слові сказав, що для України завжди хтось писав закони, вона завжди була частиною тієї чи іншої імперії. Він зазначив, що першу Конституцію в Україні було написано Пилипом Орликом ще у 18 столітті, але проголосили її лише у 1996 році. Зазначимо, що Конституція Пилипа Орлика – це договір гетьмана війська Запорозького Пилипа Орлика зі старшиною та козацтвом війська, який визначав права і обов'язки усіх членів війська, який вони уклали 1710 року. За словами історика Наталії Яковенко, цю угоду нерідко з наївним ентузіазмом трактують як першу Конституцію української держави, вкладаючи новітній зміст. Насправді ж, укладачі акту 1710 року
року мислили його як традиційні для Речі Посполитої договірні пункти, на дотримання яких обраний володар присягав перед вільним народом. Ідеал договірного правління являв собою стрижень Річ Посполитської політичної культури. І саме на цей зірець орієнтувалися Орлик та його старшина, зазначила Яковенко. Також обурення у соцмережах викликало висловлювання Зеленського про те, що він народився в СРСР, де були і плюси, і мінуси. Зокрема, голова Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович написав, що плюси СРСР вже незабаром Зеленський зможе побачити на могилах жертв НКВС, якщо прийде вшанувати їх у Биківні в День пам'яті. Теза про виправдання затінення мільйонів вбивств якимись технологічними чи науковими досягненнями – один з фундаментальних постулатів ворожої пропаганди, додав нардеп. З його думкою погодилася переважна більшість користувачів соцмереж. Він не мислить такими категоріями. Для нього плюси – це службове авто діда, а мінус – неможливість закордонного відпочинку. І головне, про плюси може говорити пересічна людина, якщо вона їх там бачить. Держслужбовець не має на це права, бо виникає питання, якій державі він служить. Постійні конфузи Зеленського вже нікого не дивують, стверджують інші дописувачі. Третій рік сором. Навіть і не дивно. Здивування було би, якби все відбувалося гладко і по протоколу. Яка різниця, котру з цих конституцій порушувати? На скандальні заяви Зеленського активно відреагували практично всі лідери громадської думки в українському сегменті Facebook. Про тотальні злидні, дефіцит, репресії та масові вбивства докладно написав відомий фінансовий аналітик Сергій Фурса. На Львівщині обвалився аварійний міст через річку Західний Буг. Автодор ігнорував його понад 5 років. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління ДСНС України у Львівській області. Міст обвалився 3 травня в селі Гайок на автодорозі Львів-Радехів-Луцьк. Внаслідок обвалу ніхто не постраждав. Зазначимо, що в соцмережах ще до обвалу були повідомлення про поганий стан цього мосту. Користувач фейсбуку Василь Поплавський ще 30 квітня опублікував на своїй сторінці фото моста та пояснив, що його стан критичний. «Владо, ти чекаєш на катастрофу», – написав він. Вже після обвалу у службі автомобільних доріг повідомили, що цей міст будували у 1960 році. Відтоді він жодного разу капітально не ремонтувався, а понад 5 останніх років він перебував у передаварійному стані. Там зазначили, що минулого року міст було включено до списку національної програми відновлення мостів. Реконструкція переходу була запланована на цей рік. Роботи мали розпочатися вже у найближчі місяці. Проте міст втомився і не дочекався ремонту, іронізували користувачі соцмереж. Не дочекався ремонту, от нетерплячий. Втомився. Нинішня влада занадто пізно відреагувала на аварійний стан мосту, стверджують інші дописувачі. І тут совєти винні. Люди, досить лаяти владу, яка закінчилась 30 років тому. Чи все має триматись на дротиках і ізострічках, які 40 чи 50 років назад закрутили? Планували і не встигли. В Україну пустили репера Басту, який виступав в окупованому Криму. Про це написав активіст Сергій Серненко на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, про візит Басти до Києва йому повідомили джерела в Держприкордонслужбі, оточення репера і в ресторані «Мокко» на Хрещатику, куди той заходив. Активіст зазначив, що репер їздив на гастролі в окупований Крим, але термін дії заборони на в'їзд до України вже закінчився. Також Серненко нагадав, що у 2017 році Баста був одним з тих, хто вибрав найкращу пісню про кримський міст, незаконно побудований окупаційною владою. Участь у заході, який прославляє окупацію Криму, є прямою підставою не пускати його в Україну як особу, що загрожує національній безпеці. Це не моя позиція. Це відповідно до закону. І СБУ про це знала. Але його таки пустили. Пускати кримнашиста сюди під час війни – однозначна провокація та приниження для українців, написав Стерненко. Винен не репер, який законно в'їхав в Україну, а Служба безпеки, яка його пустила, вважають дописувачі. Ну, тобто формально він нічого не порушував. Питання тільки до СБУ. СБУ ловить гав.
Після новин та погоди розкажемо, чому економити на фарбі та шинах небезпечно для вашого життя та здоров'я. Про це будемо говорити у рубриці «Сімейна економія». А також поговоримо про історію нашого міста. Чи знали ви, що на площі Маяковського у свій час планували побудувати театр? А 60 років тому встановили величезну ракету. Більше про це розкажемо вам у рубриці «Є що згадати». Після погоди та новин повернемося. Залишайтеся з нами. Я знаю, що як на це опасно, що оттуда можна випасти. Семирічного Артема батьки вже привчили не підходити до відкритих вікон, не намагатися їх відчинити самостійно та не вилазити на підвіконня. А от його меншого брата, 4-річного Максима, доводиться пильнувати більш ретельно. За словами мами хлопчиків, бути напоготові з дітьми потрібно відтоді, як вони навчилися ходити. Ми живемо на 9-му етажі, і я дітей не оставляла. Я брала їх за руку, ми йшли вместе на кухню, робили все, що нам потрібно, там потім повернулися і грали в кімнаті. Не ставити біля вікон дивани, стільці та предмети, за допомогою яких дитина може вилізти на підвіконня. Є ще один спосіб, яким можна убезпечити своїх дітей. Це спеціальні замки на ручках. Ми вдома встановили собі ручки з замками. Тобто вони як працюють? Ти вставляєш в ручку ключик, проворачиваєш і все, заблокировано, ну, якби вікно, ребенок, як би він не старався, нічого не вийде, він, тобто, не відкриє, не випаде. Ось так вікно знаходиться в закритому положенні. Для того, щоб зафіксувати замочок, ми вставляємо ключик, прокручуємо, ось так от, і все, фіксатор зафіксував ручку, тобто, відкрити ми не можемо. Для того, щоб відкрити, вставляємо ключик, проворачиваем, и дальше происходит открывание. Вот так. Дієвими та надійними ці методи називає і фахівець з установки вікон. Каже, що окрім замка, є ще щонайменше два способи. З отверстиями зробити. Это устанавливается блокиратор створки внизу з ключиком теж. І є з тросиком какое-то расстояние открывания окна. Существует, но не полное. И как бы, в принципе, все. Или просто снять ручки, ну тогда ничего не открывается, и носить ручку в кармане. Після інциденту у дитсадку містяни створили електронну петицію «Врятуємо дітей від нещасних випадків». 26 квітня 2021 року в одному з закладів дошкільної освіти з вікна на другому поверсі випала дитина. В зв'язку з цим вимагаю на всі вікна встановити ручки для відкриття вікон з замками, який зробить неможливим відкриття вікна дитиною. Ці недорогі приладдя врятують життя і здоров'я дітей. Встановити замки на вікнах у квартирі відносно дешевий та швидкий варіант. Вартість одного замка від виробника залежить 150 гривень, приблизно 200, ну, у кого як. Может быть, есть за 100, не знаю. И замочки были по 100. А от на сітку покладати великі надії Олексій не радить. Від комах вона захищає, але не більше. Она вкатывается резиновым шнуром, и он в элементе при нажатии выпадает. Сетка никакой, да, она даже кота может, ну, только оттолкнуть его может. Если хороший крупный кот, он выбьет и сетку. З приводу безпечності у власному домі ми поспілкувалися із психотерапевтом. Анна ділиться практичними порадами. Для цього використовуємо приклади з життя та намагаємося пояснити дитині наслідки тієї чи іншої дії. Але все ж головна порада – слідкувати за малечою. Для того, щоб ми були впевнені, що дитина буде там, де йому положено бути, і нікуди більше не піде, ми повинні за ним наблюдати. Потому что у здорового ребенка есть абсолютно здоровый познавательный инстинкт и познавательная деятельность. Здоровый ребенок, маленький, садового возраста, он идет за своими желаниями. Особенно если никто рядом ему не говорит осторожно, аккуратно, там, да, или там, туда не надо ходить. То есть он идет туда, куда ему интересно. Йде до вікна, але лишень, щоб подивитися на подвір'я і старший син Карини. Я только подхожу и смотрю, и все. Вам радимо уважніше ставитися до своїх дітей та не нехтувати простими правилами безпеки. Юлія Пасько, Ігор Бахіркін, Артем Герасимов, ТВ5. Коли вимірювати тиск, доводиться по кілька разів на день. І не просто вимірювати, а записувати дані у щоденник. Ксенії Барташчук, 41, контроль за здоров'ям вона тепер веде цілодобово. А почалося все півроку тому, коли одного ранку жінці стало зле.
30 октября почувствовала резко очень сильную головную боль. Вызвали скорую, скорая приехала, сделали горячий укол. Мне это не помогло. На следующий день муж самостоятельно отвез к невропатологам меня. Опять же, диагноз был неточный. Вот. И 2 ноября у меня сильное ухудшение было самочувствие. На компьютерной томографии было подозрение разрыва аневризмы сосудов головного мозга. Діагноз згодом підтвердили і вже без вагань зробили операцію. 6 годин фахівці боролися за життя Ксенії. Після цього ще 19 днів жінка приходила до тями в лікарняній палаті. Поруч із нею завжди люблячий чоловік. Порив такой, что тебе не хочется ни есть, ни пить, а только чтобы с твоими родственниками все было хорошо. Я, конечно, эти 19 дней, что мы там пробыли, я не знаю, как это передать. Может, и хорошо, что я забыл, и хочу это забыть. Это очень сложно, на самом деле. Когда ты смотришь, ты не можешь ничего сделать, ничем помочь, то, что от тебя зависит. Тепер щодня Ксенія має приймати ліки, робити уколи, ходити по лікарях. До того ж, у жінки з'явилися проблеми з оком. Під час операції був пошкоджений зоровий нерв. Ми зробили обслідування, де обнаружилось випадіння поля зрення глаза. Тобто 1/4 часть поля випала. Здесь глаз видит полностью по окружности, здесь глаз видит здесь, а сюда не видит. То есть, ну, грубо, вот здесь я не вижу. Если здесь я вижу, то этот глаз закрою, у меня не видно именно вниз. Але не це зараз турбує Ксенію. Після операції на одному з обстежень була виявлена ще одна аневризма з патологією судини. Друга операція буде складнішою за першу, хоча й менш травматичною. Для цього знадобляться спеціальні інструменти. Їхня вартість – 500 000 гривень. Однак час працює проти Ксенії. Чим раніше доктора сказали, тим краще, тим швидше закриється ризик. То есть, ну, устранится риск разрыва этой аневризмы. Вот. Естественно, ну, чем раньше соберем денежки мы, тем будет быстрее операция. Таких коштів у родини немає. Допомагають рідні, друзі, колеги і просто небайдужі люди. Залишилося зібрати понад 200 тисяч гривень. Зробити свій внесок за можливості можете і ви. Необхідна інформація є на сайті благодійного фонду «Хелпус». Там оберіть розділ «Як допомогти», далі «Допомога важкохворим». У матеріалі про Ксенію перейдіть у кінець сторінки, натисніть «Пожертвувати» і заповніть відповідну форму. Кожна сума надважлива і наближає жінку до здійснення мрії. Вернуться к здоровой, полноценной жизни. Просто хочется не принимать таблеток, не мерять через полчаса давление, не бояться выходить просто на улицу, потому что я еще просто хочу стать рано утром здоровым, полноценным человеком, мамой, женой. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Дмитро біля своєї машини приголомшений. Демонструє, в якому вигляді її побачив кілька годин тому. Тріснуте лобове скло, вмятини на даху. Впевнений, в автівку стріляли. Це ж можна і по людям стріляти. Тобто це явно якесь психічне розстройство. У мене немає конфліктів ні з ким із цього будинку, щоб мою машину хтось стріляв. Тому це просто людина, я не знаю, в неадекваті. Чоловік викликав поліцію та написав заяву. Коли приїхав експерт, він поковиряв пальцем дірку в склі і поїхав. Все. Це вся історія. Навпроти розташована стоматологічна клініка. Тож Дмитро зайшов туди у пошуках свідків. Та дізнався, що такий випадок не перший. Постраждало авто директора клініки. І не один раз. Було 6 епізодів. 6 епізодів було. Руслан каже, кожного разу звертався до правоохоронців. Але винуватця так і не знайшли. Адже камери біля клініки не працюють. Звуків пострілів ніхто не чув і свідків, кажуть, потерпілі немає. Жена бачила на вікно, з якого ружьо виглядало. Ну, в той момент не стріляла. Зараз ми туди піднялись, жительниця цієї квартири утверджує, що вона тільки заїхала в неї. Неділю назад. 2 місяці тому кулю ледь не отримав і пан Георгій. Стріляли і по мені, я був на тій стороні дома, біля гаражів.
з собакою прогулювався. Вистріли попадали по гаражу. Один раз стріляли по нам з собакою, а другий раз по собаці. До речі, куль від пострілів ніхто не бачив. Пан Георгій – єдиний, хто знає, як вони виглядають. І те, з розповіді сусідів, чиї машини також були пошкоджені. Хазяїва цих машин знаходили шарики в машині. Хазяїн одної машини показав розмір приблизно цього шарика. У відділі поліції повідомили, за фактом пошкодження автомобіля Дмитра відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Карина Тімко, Віталій Подолян, ТВ5. Доброго ранку! Ви дивитесь «Корисний ранок» на телеканалі ТВ5. Ми прокидаємося раніше за вас, аби ви знали корисну, свіжу та якісну інформацію. 'П'яний та без прав. У Вінниці водій легковика впав у яму на дорозі. Під Чернівцями ВАЗ вилетів з дороги та перекинувся. Водій автівки загинув. Більше про ці та інші жахливі події дивіться прямо зараз у нашому огляді. В Івано-Франківській області п'яний водій легковика влетів у відбійник. 19-річний пасажир помер у лікарні. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в селі Крило з 3 травня. За попередньою інформацією, водій Рено на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та влетів у відбійник. Від сильного удару передня частина автівки розтрощилася вщент. В момент аварії у легковику був водій та 4 пасажирів. Один з них отримав тяжкі травми, його забрала швидка. Однак, незважаючи на зусилля медиків, чоловік помер у лікарні. Правоохоронці встановили, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали та повідомили про підозру. Триває слідство. Тіло чоловіка вирізали з автівки. У Дніпропетровській області Кія розтрощився об електроопору. Про це повідомляє ДСНС. Аварія сталася у місті Покров 3 травня. За попередньою інформацією, водій Кія не впорався з керуванням та врізався у стовп. Удар був такої сили, що автівку буквально зім'яло. Внаслідок аварії одного з чоловіків затисло металевими конструкціями. Від отриманих травм він помер на місці події. Ще 2 чоловіків з автівки визволили рятувальники та передали медикам. Правоохоронці встановлюють причини та обставини аварії. Під Чернівцями ВАЗ вилетів з дороги та перекинувся. Водій загинув. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в селі Тарасівці 3 травня. За попередньою інформацією, водій ВАЗу не впорався з керуванням, вилетів з дороги на узбіччя та перекинувся. Від сильного удару машина розтрощилася вщент, а її водій отримав травми, несумісні з життям. Поліцейські встановлюють деталі аварії. П'яний та без прав. У Вінниці водій легковика впав у яму на дорозі. Про це повідомляє патрульна поліція. Аварія сталася на вулиці Лебединського 3 травня. За попередньою інформацією, водій Лано збив огородження та в'їхав у яму від дорожніх робіт. Внаслідок аварії легковик отримав механічні ушкодження, а водій не постраждав. Патрульні помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд у наркодиспансері. Дорогою до медичного закладу порушник намагався втекти від інспекторів, але його затримали. Уже в присутності лікаря-нарколога водій відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Інспектори з'ясували, що порушник уже притягувався до відповідальності за керування на підпитку та позбавлений права керування. Патрульні склали на водія 2 адміністративні протоколи. У Дніпрі зіткнулись Рено та Хонда. Пасажирку забрала швидка. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилося на перехресті проспекту Олександра Поля і вулиці Ульянова 2 травня. За попередньою інформацією, водій Рено на перехресті повернув ліворуч і проїхав на червоне світло. В цей час в нього вдарилася Хонда. Від сильного удару передні частини обох автівок розтрощилися. Внаслідок аварії постраждала пасажирка Рено. Її ушпиталили. Правоохоронці встановлюють причини та обставини події. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже.
Кількість хворих на коронавірус зростає щодня. Сьогодні у світі виявили понад 155 мільйонів інфікованих COVID-19. З них 3 мільйони людей загинуло. В Україні цифра вражає – 2 мільйони 88 тисяч інфікованих коронавірусом. За даними Всесвітньої організації здоров'я, на Індію припадає майже половина випадків зараження коронавірусом. І чверть летальних випадків, зареєстрованих в усьому світі минулого тижня. Канада першою у світі дозволила щепити дітей віком від 12 до 15 років вакциною Pfizer. А от жителям Сербії, аби стимулювати вакцинацію, пропонують по 25 євро за те, що вони сходять та зроблять собі вакцину від коронавірусу. В Україні з сьогоднішнього дня з червоної зони виходять Харківська, Хмельницька та Чернігівська області. Ми дуже хочемо, щоб обмеження скоріше зняли із Запорізької області. І нарешті усе почало працювати. Для цього потрібно дотримуватися усіх карантинних обмежень. А от інфекціоністи, доктор медичних наук Ольга Голубовська розповіла, чи правда ефективно працюють оті рукавички одноразові, які деякі люди надягають, щоб захиститися від коронавірусу у громадських місцях. Давайте дізнаємося, чи справді вони ефективні. Чи потрібно носити рукавички? Ні, не обов'язково. Це, скоріше всього, психологічний такий момент для чоловіка. Але перчатки потрібно обрабатувати точно так же, як і руки треба обрабатувати. Тому лишній раз визивати, особливо якщо у людей з якоюсь алергічною предрозположеністю різні екземи, совершенно не обов'язково. Просто потрібно в перчатках руки або не в перчатках, їх потрібно менше тянуть к лицу, тереть глаза и так далее. У Запоріжжі реконструюють палац дитячої творчості. Наші діти повинні жити у безпеці. Батьки хлопчика, який випав із вікна у дитячому садочку, влаштували мітинг. Які відновлення чекають на палац дитячої творчості та чого вимагають мітингувальники? Дізнайтеся прямо зараз із огляду соціальних мереж міста. В Запоріжжі реконструюють палац дитячої творчості. Про це написав Костянтин Алексєєнко на сторінці Фейсбук-спільноти «Новини Запоріжжя й області». Ремонтні роботи почнуться з зовнішньої частини будівлі. В першу чергу підрядник змінить вікна, утеплить фасад та відремонтує дах. Ці роботи планують закінчити до 10 липня. Поблизу палацу планують встановити зупинку громадського транспорту. Вона передбачена проєктом реконструкції площі Запорізької. Палац дитячої творчості вже давно потребує ремонту. Головне, щоб реконструкцію довели до кінця, пишуть коментатори. Нарешті невже щось зроблять. Будемо сподіватися, що не кинуть ремонт на половині, а то площу Запорізьку почали реконструювати і на цьому все. Головне, щоб реконструкція не затягнулася на десятиріччя. А взагалі гарний центр для дітей, давно треба привести до ладу. Решта побоювалась, що будівля може перейти в приватну власність. Зараз я розповім, що її чекає. Поступово на будівлі почнуть битися вікна, можливо, навіть невелика пожежа. Ціна її впаде і вона перейде в приватну власність. А далі просто океан фантазії, фітнес-центр, розважальний центр, 7D-кінотеатр. Що чекає? Палац піонерів? Декомунізація і прихватизація. Без варіантів. На Хортиці руйнується будівля колишнього інституту механізації та електрифікації тваринництва. Будівля нині майже повністю зруйнована. Вандали розібрали несучі конструкції, покрівля корпусу провалилася, а вікна розбиті. Ось що про це пише Павло Зашляпін на своїй сторінці у Фейсбук. Інститут механізації тваринництва Української академії аграрних наук у 2021 році. Запоріжжя, острів Хортиця. Колись я тут працював, колись тут була наука. Колись тут був дуже гарний колектив, колись тут були наукові розробки і запатентовані винаходи. Колись тут була унікальна бібліотека. Дуже шкода, що інститут припинив свою діяльність, а будівлю просто кинули, нарікають дописувачі. Дивлюся на цей убогий вигляд і згадую на кращі часи розвитку і успіху. Ніби кинули людей похилого віку в безпорадності і немочі. А Київ кричить, що ми аграрна країна, ганьба.
Будівлю кинула, чому не зробили з неї музей? Так, цю будівлю шкода. Решта зауважила, що інститут такого профілю нині даремний і не має жодного сенсу, тому будівлю краще було б продати. Цікаво, де ще в світі є хоч один інститут механізації тваринництва або автоматизації картоплярства? Так чому не продати? Така видатна будівля і місце там казкове. Віддали б в приватне володіння, може там хоч розважальний центр би з'явився чи будинок відпочинку. Наші діти повинні жити в безпеці. Батьки хлопчика, який впав з вікна у міському садочку, влаштували мітинг. Раніше ми повідомляли, що в одному з дитячих садків Запоріжжя 4-річний хлопчик випав з вікна. З множинними травмами дитину ушпиталили. Зараз хлопчика вже перевели з реанімації у звичайну палату. Він почувається краще. Після інциденту з'ясувалося, що дитячі ліжка в садку стоять прямо під вікнами, на яких немає фіксаторів. Батьки дитини, небайдужі городяни та запорізькі активісти зібралися на мітинг біля садочка. Люди вимагають покарання винних та перевірок у дитячих закладах міста. После инцидента, который произошел в дошкольном учреждении, областная администрация официально обратилась к мэрии с просьбой инициировать проверки во всех дошкольных учреждениях на предмет доступности детей в комнатах. Наши дети должны жить в безопасности. Инициативу батьків підтримала більшість коментаторів. Мовляв, в дошкільних закладах діти повинні бути у безпеці. Згадує, ці ліжка присунуті в групі до вікна і думає, як же пощастило Тимурчику, що з ним все добре. Це ж такі прості речі, регламентовані, і люди, яким ми довіряємо своїх дітей, зобов'язані їх дотримуватися. Шкода, що перевірки проводяться після будь-яких інцидентів, а не просто тому, що так має бути. Решта побоювалась, що винним у події вдасться уникнути покарання. Не повідомили батькам, не відвідали лікарню, тепер будуть ховатися і на лікарняний збігати. В результаті справу замнуть чи будуть тягнути, як у випадку з Дубовкою. Під постом відписалася Злата Некрасова, яка повідомила, що завідувачка дитячого садку до мітингуючих та журналістів не вийшла. Запорізькі поліцейські провезли через затори по роділлю. Схвильований чоловік подзвонив до поліції та попросив допомогти довести вагітну дружину до пологового будинку. На виклик прибули патрульні 1-го батальйону, які вмкнули проблискові маячки і супроводили подружжя до лікарні. На сторінці інстапабліку ZP News новоспечений батько висловив подяку поліцейським за допомогу. На жаль, я тільки запам'ятав 1-й батальйон і держномер авто, тому що був дуже схвильований. Я дуже вам вдячний. Низький уклін від близьких і родичів. О 14:40 на світ народилася дівчинка. Більшість дописувачів долучилися до слів подяки на адресу поліцейських. Гарна історія здоров'я малюку і мамі, благополуччя сім'ї. Співробітникам спасибі за службу і низький уклін. Супер, хлопці молодці. Тато теж красень, не розгубився і в нагороду отримав доцю. Ось це їхнє справжнє призначення. Нехай возять людей в лікарні, це відмінно в них виходить. Дехто нічого надприродного в діях правоохоронців не побачив. Це їхня робота, а не подвиг. А що вони повинні були зробити? Відмовити в допомозі. А ось для чого потрібні патрульні? То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Щодня аферисти знаходять нові способи примусити вас віддати їм свої грошики. І виявляється, для цього їм навіть не потрібно з вами зустрічатися. У сучасному світі аферисти пересіли на телефони. І тепер вони можуть вивідати інформацію у вас та зняти гроші з вашого банківського рахунку. Як розпізнати аферистів та не стати їх жертвою, розказуємо прямо зараз. Завдяки мобільним телефонам ми маємо змогу швидко реагувати на важливі події. Достатньо дзвінка чи повідомлення, щоб попередити або порадувати. І все це за лічені секунди. Але шахраї теж не стоять на місці. І за допомогою дзвінків навчились обдурювати простих громадян. За лічені секунди. Все почнеться просто. Вам зателефонують і повідомлять якусь новину. І коли ви відповісте, афера розпочнеться. Афера номер один. Старий знайомий. Вам може зателефонувати особа, що назветься вашим старим другом. Вона може казати якісь загальні речі про те, звідки ви знайомі. Наприклад, про те, що ви з нею були шкільними чи армійськими друзями. Може навіть згадати якусь цікаву історію, що звучить правдоподібно. А ви посоромитесь зізнатись, що не пам'ятаєте її. Звісно, що цей новий старий друг дзвонить не просто так. Йому потрібні гроші. Наприклад, він комусь заборгував і зараз
телефон, чи необхідно заплатити 500 гривень. Або його хочуть кинути до буцегарні. І щоб уникнути цього, теж треба заплатити. Аби ви не встигли зреагувати і не поклали слухавку, він каже, що це єдиний дзвінок, який він наразі може зробити. При цьому ця людина – сама вічливість і божиться, що найближчим часом поверне гроші. Почуття жалю та провини, що ви не можете згадати людину, спрацьовує безвідмовно, і жертва надсилає гроші на картку чоловіка. І, як ви зрозуміли, він аферист, і гроші ніхто повертати не збирається. Афера номер 2. Родич у біді. Ця афера дуже схожа на попередню, та найчастіше її використовують на людях літнього віку. Пролунає дзвінок, ви піднімете слухавку і почуєте голос чоловіка, що назветься працівником поліції, та скаже: «Ми затримали вашого близького родича, і йому світить 3 роки тюрми». Потім чоловік передасть слухавку нібито вашому родичу, який буде панічно благати вас врятувати його. Адже якщо ви просто зараз заплатите, його відпустять. Такі названі родичі спеціально кричать в слухавку і говорять невиразно, щоб жертва не встигла оговтатись та не змогла впізнати голос. А якщо ви кажете, що голос звучить інакше, вони кажуть, що поліцейські зламали їм носа. Це іще більше вганяє потенційну жертву у стрес та паніку. Як ви зрозуміли, і родич, і поліцейські насправді аферисти, а налякана жертва надсилає гроші на картку, коли справжні родичі тим часом зовсім не були в біді. Вони спокійно сплять удома, навіть не здогадуючись, що хтось прикривається їхнім іменем. Афера номер 3. Виграш в лотереї. Вам може надійти повідомлення на зразок: ви стали переможцем лотереї і виграли авто. Щоб отримати приз, зателефонуйте за номером. За номером вам відповість чоловік, що скаже, що для отримання автівки потрібно заплатити за оформлення документів на неї, а також сплатити невеличкий податок. І все це можна зробити, скинувши гроші на картку. А натомість вам обіцяють ще й самостійно виконати всі ці операції, а саме оформлення та податки, аби не відволікати вас від справ. Звісно, вас можуть попросити вказати повне ім'я, по батькові та прізвище, щоб оформити документи правильно. І обіцяють зателефонувати, коли оформлення закінчиться. Але ні оформлення, ні автівки, ні навіть лотереї не було. Ви просто заплатили аферистам. Щоб не стати жертвою таких телефонних аферистів, пам'ятайте прості правила. По-перше, якщо вам дзвонить незнайома людина, що просить скинути гроші на картку, це в будь-якому випадку афера, навіть якщо вона називає поважні причини. По-друге, якщо вас просять заплатити за оформлення документів, відмовляйтесь та скажіть, що хочете зробити це самі. Аферисти в такому випадку просто розгубляться. По-третє, якщо хтось представляється вашим близьким чи каже, що ваш родич у біді, пообіцяйте заплатити. А самі зателефонуйте родичу особисто. Скоріш за все, виявиться, що ніхто не потрапляв у біду. Тож спокійно дзвоніть ще й у поліцію. Насправді телефонних афер набагато більше. Ми відшукаємо їх всі і розкажемо, як не стати жертвою людей, які хочуть вас кинути. А тим часом ми переходимо до нагальних питань, до питань здоров'я. Адже у період коронавірусу дуже важливо підтримувати свій імунітет на високому рівні, аби він міг впоратися із будь-якою інфекцією. І от наступна наша рубрика розкаже, скільки годин на день потрібно спати, які домашні улюбленці допомагають вашому імунітету та наскільки часто потрібно провітрювати квартиру. Прямо зараз дізнаєтеся відповіді на усі ці питання у рубриці «Здоров'я». Імунітет – здатність організму протистояти різним чужорідним чинникам – бактеріям, вірусам, гельмінтам і їхнім токсинам. А ви знаєте, що самотужки можете підсилити захисні функції свого організму? Ось вам декілька простих способів. Займайтеся спортом.
Спорт – це життя. Неодноразово ми чули, чуємо і будемо чути. І це правда. Фізичні навантаження нормалізують обмін речовин, зміцнюють серцево-судинну систему та покращують нашу здатність опиратися хворобам. Також спорт допомагає регулювати режим сну та стежити за вагою. Спіть не менше 8 годин. Хочете бути більш ефективним і тому спите усього по 4 години. Мушу вас засмутити. Це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Через недосип вас чекає зниження концентрації уваги, погіршення працездатності та пам'яті. Якщо обмежувати сон тривалий час, почнуться проблеми із серцем, судинами та обміном речовин. Регулярний дефіцит сну загрожує хронічним головним болем, ожирінням, навіть якщо ви не схильні до повноти. А в підсумку – інфарктом чи інсультом. Багато хто думає, що нічого страшного у цьому немає, адже можна відсипатися на вихідних. Втім, наперед виспатися неможливо. Бажаєте зміцнити своє здоров'я? Менше хворіти та жити довше? Спіть не менше 8 годин. Стежте за вагою. Надмірна вага сама по собі завдає шкоди здоров'ю, навантажуючи внутрішні органи і провокуючи захворювання серцево-судинної системи. До того ж, надмірна вага змінює нормальне функціонування організму. Коли жирів стає забагато, імунна система починає атакувати здорові клітини, тобто виникають аутоімунні захворювання, одне з таких – діабет. Заведіть улюбленця. Наші улюбленці, собаки та коти, розносять багато мікробів, але часто саме це сприяє зміцненню імунітету як дітей, так і дорослих. В організм людини потрапляє багато нових бактерій. Імунітет починає активізуватися і зміцнюється в цілому. З часом господарі хатніх улюбленців стають менш вразливі до інфекційних захворювань. Але тут варто розуміти, що трохи мікробів від домашнього собаки і хвороби від вуличного пса – різні речі, тож не варто спеціально знаходитись поряд з джерелом інфекції. Зволожуйте повітря в кімнаті та регулярно провітрюйте. Це дуже проста порада, але багато хто нею нехтує. Свіже повітря зменшує концентрацію бактерій, а волога не дає пересихати сльозовим оболонкам очей та носа. Це означає, що ви будете менше хворіти. Зволожена носоглотка ефективніше захищає організм від вірусів, ніж повністю суха. Особливо це важливо для малих дітей, адже їх імунітет ще не такий сильний, як у дорослих. Тому регулярно провітрюйте помешкання і поставте зволожувач повітря у кімнаті. Оптимальний варіант вологості – від 40 до 60%, а от надмірна вологість – 80 і більше. Дуже шкідлива, адже сприяє появі небезпечного для людини грибка на стінах. Не вірте у середньовічну маячню. Перевіряйте факти. Вони можуть виявитися застарілими міфами, які можуть зашкодити вашому здоров'ю. Цей сюжет містить виключно загальні відомості і не може розглядатись як рекомендації лікаря. Не ставте собі діагнозів по телевізору. Зверніться до фахівця. Матрац, фарба, чоботи та шини. Що об'єднує усі ці речі? Катя Пономаренко стверджує, що на усіх цих речах не можна економити та заощаджувати. Більше про те, чому це не можна робити, дізнаєтеся прямо зараз у наступній рубриці. Ми постійно розповідаємо, на чому можна зекономити, але існують речі, на яких заощаджувати категорично заборонено. Бо усе це нам самим вилізе боком. Матрац, фарба, шини та зимове взуття. Ось речі, економити на яких небезпечно. Матрац має бути комфортним. Повноцінний сон – запорука вашого здоров'я та самопочуття, а забезпечити його може якісний матрац. Так, висока ціна – не завжди синонім високої якості, але краще на цьому не економити. Нехай вартість матрацу і стартує від кількох тисяч гривень, але ця річ довгострокова. Вам вистачить його на роки. Перш ніж купувати матрац, обов'язково протестуйте його. Він має бути максимально зручним, адже вам не
на ньому спати не один день. Почитайте відгуки в інтернеті. Обирайте максимально якісні та стійкі до деформації матеріали. Продавлений матрац не лише незручний, але й шкідливий. Фарба має бути безпечною. У вас ремонт? Вирішили відмовитись від шпалер на користь фарби? Обирайте відповідально, а не лише за кольором. Адже фарба для вашого помешкання має бути ще й безпечною. Основу фарби складають ряд сировинних компонентів і пігменти. Сьогодні існує фарба, яка не містить токсинів у складі, а значить не зашкодить здоров'ю. Така фарба швидко сохне і довго не вицвітає. Тож вам не доведеться витрачати зайвий раз на косметичний ремонт. З дешевою фарбою ви отримаєте купу проблем. По-перше, можна отруїтись її парами. А ще, вона гірше тримається і швидко втрачає насиченість. Хоча сьогодні відро більш-менш пристойної фарби і коштує від 800 гривень, вона прослужить вам роками, зекономить гроші і потурбується про здоров'я. Шини мають бути за сезоном. Для автолюбителів це дуже серйозна стаття витрат, особливо, коли йдеться про вибір нового взуття для машини. Спокуса заощадити дуже велика, але перш за все подумайте про свою безпеку. Змінювати шини потрібно регулярно, особливо на початку зими. Адже більшість аварій на початку грудня відбуваються через літню або лису гуму. Щоб поїздки не перетворювались в суцільний головний біль, обирайте гуму надійних виробників, яка відповідає всім необхідним технічним характеристикам. Читайте примітки, аби обрати ту, яка підходить вашому авто. Уникайте гуми, яка була у використанні. Хто знає, яким чином її експлуатував попередній власник. Зберігайте гуму правильно, аби наступного сезону вона не наробила вам біди. Якщо немає гаража, заплатіть за зберігання СТО. Обирайте якісне зимове взуття. Якщо одяг можна почистити, підшити, підлатати, то з взуттям набагато складніше. Особливо в холодний період, коли на долю взуття припадають серйозні випробування – мороз, сніг, вода, сіль. На зимовому взутті краще не економити, адже зазвичай ми купуємо його раз і на декілька сезонів. Тож обирайте свою пару уважно і обдумано. Прослідкуйте, щоб підошви були не тонше 7 мм. Протектори повинні бути надійними. Чим вони рельєфніші, тим безпечніше на слизькій поверхні. Шви мають бути рівними, а хутро бажано натуральним. Не економте на засобах догляду за взуттям. Водовідштовхуючі спреї обов'язково перед кожним виходом на вулицю. По поверненню обов'язково правильно висушити і обробити засобами для збереження стану взуття. Економити вже ж потрібно, але й у цій справі треба знати міру. Не заощаджуйте на речах, від яких залежить ваше здоров'я або життя. За майже 100 років свого існування площа Маяковського багато разів змінювала свою назву. Наприклад, колись її називали Майданом театральним, бо саме тоді там планували збудувати театр найбільший у місті. А після польоту у космос Юрія Гагаріна там встановили величезну ракету та назвали її іменем космонавтів. Якою у минулому була площа Маяковського, справжній символ Запоріжжя, дізнаєтеся прямо зараз. У рубриці «Є що згадати». Площа Маяковського – справжній символ Запоріжжя і одне з улюблених місць відпочинку городян. Місце з дуже багатою історією, про яку дарма, але не всі знають. Саме тут на початку минулого століття планували побудувати театр, а 60 років тому встановили величезну ракету. Є що згадати. Не всі знають, що на початку минулого століття площа у самому центрі Запоріжжя називалася театральною. Адже саме тут, на місці, де зараз знаходиться фонтан, згідно післявоєнного генерального плану розвитку Запоріжжя, планували збудувати театр на 1200 місць. Історія замовчує, чому велике будівництво у самому центрі так і не розпочалося. Втім, згадки про колишню назву площі збереглися. На проспекті Соборному на кутових будівлях справа та зліва від нинішньої площі Маяковського можна побачити написи, які нагадують про минуле. Площа театральна.
Після візиту одного з найбільш відомих діячів мистецтва козацького походження та справжнього символу епохи Володимира Маяковського, який приїхав до Запоріжжя у 1928 році, площу перейменували на його честь. Сьогодні фонтан на площі Маяковського – один із символів Запоріжжя, який дуже легко впізнати на фотографіях. Але одразу після відкриття більш ніж 50 років тому і площа, і фонтан виглядали зовсім по-іншому. Вперше фонтан на цьому майдані відкрили у жовтні 1967 року. Цю подію приурочили до річниці визволення Запоріжжя від німецької армії. Тоді фонтан виглядав інакше і мав форму центральної чаші в оточенні одиничних струменів. Як писали у місцевій пресі, будівництво зони відпочинку було одним з ювілейних зобов'язань колективу Запорізького титано-магнієвого заводу. Напередодні відкриття фонтану працівники цього підприємства завершували благоустрій території. Цікаво, що у тодішніх газетах нинішній майдан Маяковського називають площею космонавтів. Як можна здогадатися, таку назву площа отримала після польоту в космос Юрія Гагаріна. Тоді ж тут з'явилася величезна космічна ракета. Лише згодом майдану у центрі міста повернули попередню назву. Яким було Запоріжжя, зокрема площа Маяковського у 60-х роках, можна побачити на кадрах відомого радянського кінофільму «Безсонна ніч», головну роль у якому зіграв тоді ще молодий і маловідомий актор театру Юрій Соломін. Роль інженера стала дебютом і відкрила Соломіну світ кіно, який пізніше став відомим на весь Радянський Союз і отримав безліч нагород завдяки зйомкам у телефільмі «Ад'ютант його високоповажності». Але важливіше, що знімальним майданчиком під час роботи над стрічкою стали площа Маяковського та проспект Соборний. Також цей куточок Запоріжжя частково можна побачити у кінофільмі Миколи Розанцева «У твоїх руках життя», що розповідає про саперів, які розмінували післявоєнне місто від німецької вибухівки. У цьому короткому епізоді паркується автомобіль таксі. А ми впізнаємо перехрестя нинішніх проспектів Маяковського і Соборного та фасади будівель, ще не зіпсовані пластиком та рекламою. У 80-х роках фонтан у центрі площі оновили, а у 2001-му розпочали його реконструкцію. Будівництво за проектом архітектора Петра Антипа тривало декілька років. Відкриття оновленого фонтану життя, який присвятили ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній станції, відбулося 14 жовтня 2004 року. Фонтанна група складається з величезної чаші Всесвіту діаметром 25 метрів. У центрі фонтану під тиском води обертається символічна планета Земля, яку уособлює велика гранітна куля вагою майже 4 тонни. Навколо розташовані 7 кам'яних статуй в етнічному стилі, які символізують собою життя, спадкоємність поколінь, достаток, працьовитість, незалежність та єдність з природою. Зазвичай фонтан життя на площі Маяковського, оскільки він присвячений пам'яті ліквідаторів, після зими запускають найперше в місті – напередодні річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Площа Маяковського – справжній символ Запоріжжя і одне з улюблених місць відпочинку городян. Місце з дуже багатою історією, про яку дарма, але не всі знають. Саме тут на початку минулого століття планували побудувати театр, а 60 років тому встановили величезну ракету. Є що згадати. Для ситної страви не обов'язково брати найбільший та найдорожчий кусок м'яса. Смачно приготовлені куряча печінка, серце та інші тельбухи так само задовільнять ваш апетит. А от як приготувати це так смачно, нібито ви купили це у ресторані, розкаже наша рубрика «Вінігрет Влог». Привіт! Я Ніколай Осіпов. Микола Осіпов – шеф-кухар. Стаж роботи – 10 років. Керівник запорізького філіалу Першої української асоціації шеф-кухарів України. Резидент кулінарного простору «Артишок». Співавтор кулінарної книги «Проще простого». Шеф-кухар ресторану «Мімо». Я сьогодні розкажу вам, як приготувати простое, але дуже вкусне блюдо і подам його з ресторанним ізиском. Для приготовлення ми візьмемо
Обычный лук. Нарезаем его полукольцами. Так, включаем печь. На сковородку вливаем растительное масло. Добавляю кусочек сливочного масла. На сковородку выкладываем наш порезанный лук. Также можно добавить немножко сахара, который придаст нам карамельный вкус и аромат в нашем блюде. Вернемся к печени. Очень важно, чтобы желчный мешок отсутствовал в этой печени, потому что желчный мешок придаст нашему блюду сумасшедшую горечь. Печень обжариваем поэтапно. Не сразу высыпаем ее, а поэтапно, для того, чтобы сохранить в нашей печени весь сок и целостность продукта. Тщательно перемешиваем. Туда же отправляем сердечки. Хорошо перемешиваем тщательно. И убавляем до температуры ниже среднего. Как бы мы запечатываем свой продукт, и весь сок, который находится в продукте, он остается не на сковороде, а именно в продукте. Самое главное, что должно быть в нашем блюде, это вкус. Да? Для этого нам понадобится немножечко тимьяна. Также я беру специи пожитник. Я его перемешал с сухим тимьяном, немножко перца. Можно заменить такими травами, как хмели, сунели. Самое главное, в этом блюде должен присутствовать чеснок. Закладываю его в ступку. Тимьян. И начинаю все это дело тщательно перемешивать. Специи готовы. Добавляем к нашим потрохам. И что немаловажно, я не солю это блюдо, да? Потому что соль вытягивает влагу. Солим мы уже в самом конце. Также тщательно перемешиваем. Так, тем временем беру грибы белые. Опять же, неважно, купил вешенок, купил каких-либо шампиньонов. Грибы замочили. Отцеживаем и добавляем в нашу жарёвку. Опять тщательно перемешиваем. Теперь добавляем кусочек сливочного масла еще. И всю нашу красоту затягиваем кулинарными сливочками. Что такое затягиваем? Говоря проще, просто выпариваем сливки и насыщаем наш продукт с тобой сливочным вкусом и ароматом. И даем протушиться нашим потрохам минут 10-15. Теперь доводим наше блюдо до вкуса, солим, добавляем сахар. Печень любит сладость, это важно. Перемешиваем тщательно. Даже если где-то у нас осталась нотка горечи, если мы не досмотрели с тобой, да, наш желчный мешочек, сахар все исправит. Выкладываем нашу печень на тарелку. Так. И в конце украшаем наше блюдо кинзой и немножечко чабреца. Как-то так. Смотри, первый тайм еще не закончился, всего 30 минут, а мы с тобой уже приготовили вот такое вот незамысловатое, но в то же время экономное блюдо, куриные потроха. Такое блюдо в ресторане можно продать гривен за 150, но мы с тобой вложились гривен 50. Это у нас еще и осталось, тут, я не знаю, футбольную команду накормить. С вами был Николай Осипов. Подписывайся на наш официальный YouTube-канал ТВ5. С тобой был Винегрет Влог. Ставьте лайки, ребят. Спочатку минулої доби зафіксовано 11 порушень з боку збройних формувань Російської Федерації. У відповідь на таке зухвале порушення режиму припинення вогню, наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед українських військовослужбовців, на щастя, немає. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону. Будьте, будь ласка, уважні, стежте за тим, що відбувається на фронті. І не запитуйте у людей, чи буде війна, а стежте за тим, що відбувається зараз з нашими захисниками. На щастя, наші українські захисники контролюють те, що відбувається зараз на Сході. І ми вболіваємо за них і сподіваємося, що скоро все це закінчиться. Слава Україні!
А прямо зараз будемо говорити про талановитих людей, які оточують нас. І вдень вони працюють на заводах, і, здавалося б, звичайнісінькі собі люди. От вночі, коли вони повертаються додому, вони відкривають свій талант. А таланти у наших сталеварів, працівників запорізьких підприємств та взагалі у простих студентів можуть бути абсолютно різні. Наступна наша історія про Олександра Чуба. Його одна з мрій у житті – виступити на одній із сцені із зірками української естради. А от ще є у нього одна мрія – перемогти у конкурсі талантів «Steel Talent». Більше про історію запорізького металурга розкажемо прямо зараз. Сталеві люди зі сталевим характером. Щодня вони працюють на заводі, приводять в рух машини та підкорюють метал. А вдома мріють про сцену. Хто з них має шанс стати зіркою? Кого не підведуть сталеві нерви та справжній талант? Щотижня – змагання найкращих у «Steel Talents». Меня зовут Александр Чуб, мне 43 года. Работаю на комбинате «Запоросталь» в цехе холодной прокатки номер 1, бригадиром на участке отгрузки. Отгружаем готовую продукцию потребителям. Просматривая почту, я увидел, что есть такое сообщение, как участвовать в конкурсе «Стальной голос» и перейти по ссылочке, зарегистрироваться и участвовать в этом конкурсе. Плюс ко всему, моя напарница тоже говорит, а ты знаешь, что есть такой проект, давай участвуй. Я и отказался, и вот я здесь перед вами. Нравилось играть на гитаре, сам научился в компании друзей на работе, что когда работал. Подошла ко мне девушка, говорит, не хотели бы поучаствовать в таланты твои «Запоросталь». 10 лет уже участвуем. Сольно начинал исполнять песню под гитару, опять же. Изначально я пел песню Владимира Высоцкого, песня «Звезда». Пение – это драйв, ну то есть как бы для себя я чувствую прилив энергии. Плюс ко всему, когда выступаешь на сцене, ты понимаешь, что людям это надо. Они все кайфуют, поддержат аплодисментами. И от этого еще больше выделяется как адреналин. И чувствую себя после каждого выступления, ну, на высоте. То есть как бы я... Здесь как бы, ну, можно так сказать, ступенечка такая повыше. То есть меня уже, да, знают на заводе, что я могу, как я исполняю там композиции. Ну, может быть, хотелось бы поучаствовать с какими-то знаменитыми исполнителями выступить. Или с ними выступить, или в их там проектах поучаствовать, чтобы, ну, я не знаю, узнала, может быть, Украина чуть получше меня. Опустевший вокзал, не слышны голоса, лист осенний слетал, и летел не спеша. Мы стояли вдвоем на перроне дождя, кто кого провожал, или ты, или я. Я боюсь, что будет поздно, ты боишься откровений и сорвавшиеся звезд, пусть согреют нас. Почему так происходит? За какое-то мгновенье то теряем, то находим мы в который раз.
Після погоди та новин повернемося та будемо говорити про цікаве. Оля Полякова заявила про домагання з боку Костянтина Меладзе. Більше дивіться скоро у зіркових плітках. А також після погоди та новин на вас чекатиме свіженький огляд преси. Я знаю, що як на це опасно, що оттуда можна випасти. Семирічного Артема батьки вже привчили не підходити до відкритих вікон, не намагатися їх відчинити самостійно та не вилазити на підвіконня. А от його меншого брата, 4-річного Максима, доводиться пильнувати більш ретельно. За словами мами хлопчиків, бути напоготові з дітьми потрібно відтоді, як вони навчилися ходити. Ми живемо на 9-му етажі, і я дітей не оставляла. Я брала їх за руку, ми йшли вместе на кухню, робили все, що нам потрібно, там потім повернулися і грали в кімнаті. Не ставити біля вікон дивани, стільці та предмети, за допомогою яких дитина може вилізти на підвіконня. Є ще один спосіб, яким можна убезпечити своїх дітей – це спеціальні замки на ручках. Ми вдома встановили собі ручки з замками. Тобто вони як працюють? Ти вставляєш в ручку ключик, проворачиваєш і все, заблокировано, ну, як би вікно, ребенок, як би він не старався, нічого не вийде, він, тобто, не відкриє, не випаде. Ось так вікно знаходиться в закритому положенні. Для того, щоб зафіксувати замочок, ми вставляємо ключик, прокручуємо, ось так от, і все, фіксатор зафіксував ручку, тобто, відкрити ми не можемо. Для того, щоб відкрити, вставляємо ключик, проворачуємо і далі відбувається відкривання. Вот так. Дієвими та надійними ці методи називає і фахівець з установки вікон. Каже, що окрім замка є ще щонайменше два способи. З отверстиями зробити. Это устанавливается блокиратор створки внизу з ключиком теж. І є з тросиком. Какое-то расстояние открывания окна существует, но не полное. И как бы, в принципе, все. Или просто снять ручки, ну тогда ничего не открывается, и носить ручку в кармане. Після інциденту у дитсадку містяни створили електронну петицію «Врятуємо дітей від нещасних випадків». 26 квітня 2021 року в одному з закладів дошкільної освіти з вікна на другому поверсі випала дитина. У зв'язку з цим вимагаю на всі вікна встановити ручки для відкриття вікон з замками, який зробить неможливим відкриття вікна дитиною. Ці недорогі приладдя врятують життя і здоров'я дітей. Встановити замки на вікнах у квартирі відносно дешевий та швидкий варіант. Вартість одного замка від виробника залежить 150 гривень, приблизно 200, ну, у кого як. Может быть, есть за 100, не знаю. И замочки были по 100. А от на сітку покладати великі надії Олексій не радить. Від комах вона захищає, але не більше. Она вкатывается резиновым шнуром, и он в элементе при нажатии выпадает. Сетка никакой, да, она даже кота может, ну, только оттолкнуть его может. Если хороший крупный кот, он выбьет и сетку. З приводу безпечності у власному домі ми поспілкувалися із психотерапевтом. Анна ділиться практичними порадами. Для цього використовуємо приклади з життя та намагаємося пояснити дитині наслідки тієї чи іншої дії. Але все ж головна порада – слідкувати за малечою. Для того, щоб ми були впевнені, що дитинок буде там, де йому положено бути, і нікуди більше не піде, ми повинні за ним наблюдати. Потому что у здорового ребенка есть абсолютно здоровый познавательный инстинкт и познавательная деятельность. Здоровый ребенок, маленький, садового возраста, он идет за своими желаниями. Особенно если никто рядом ему не говорит осторожно, аккуратно, там, да, или там, туда не надо ходить. То есть он идет туда, куда ему интересно. Йде до вікна, але лишень, щоб подивитися на подвір'я і старший син Карини. Я только подхожу і смотрю, і все. Вам радимо уважніше ставитися до своїх дітей та не нехтувати простими правилами безпеки. Юлія Пасько, Ігор Бахіркін, Артем Герасимов, ТВ5. Коли вимірювати тиск, доводиться по кілька разів на день. І не просто вимірювати, а записувати дані у щоденник. Ксенії Барташчук, 41, контроль за здоров'ям вона тепер веде цілодобово. А почалося все півроку тому, коли одного ранку жінці стало зле. 30 октября почувствовала резко дуже сильну головну боль. Вызвали скорую, скорая приехала, сделали горячий укол, мне это не помогло.
На следующий день муж самостоятельно отвез к невропатологам меня. Опять же, диагноз был неточный. Вот. И 2 ноября у меня сильное ухудшение было самочувствие. На компьютерной томографии было подозрение разрыва аневризмы сосудов головного мозга. Діагноз згодом підтвердили і вже без вагань зробили операцію. 6 годин фахівці боролися за життя Ксенії. Після цього ще 19 днів жінка приходила до тями в лікарняній палаті. Поруч із нею завжди люблячий чоловік. Порив такий, що тобі не хочеться ні їсти, ні пити, а тільки, щоб з твоїми родственниками все було добре. Я, звісно, ці 19 днів, що ми там пробули, я не знаю, як це передати. Может, и хорошо, что я забыл, и хочу это забыть. Это очень сложно, на самом деле. Когда ты смотришь, ты не можешь ничего сделать, ничем помочь, то, что от тебя зависит. Тепер щодня Ксенія має приймати ліки, робити уколи, ходити по лікарях. До того ж, у жінки з'явилися проблеми з оком. Під час операції був пошкоджений зоровий нерв. Ми зробили обслідування, де обнаружилось випадіння поля зрения глаза. То есть 1/4 часть поля выпала. Здесь глаз видит полностью по окружности, здесь глаз видит здесь, а сюда не видит. То есть, ну, грубо, вот здесь я не вижу. Если здесь я вижу, то этот глаз закрою, у меня не видно именно вниз. Але не це зараз турбує Ксенію. Після операції на одному з обстежень була виявлена ще одна аневризма з патологією судини. Друга операція буде складнішою за першу, хоча й менш травматичною. Для цього знадобляться спеціальні інструменти. Їхня вартість – 500 000 гривень. Однак час працює проти Ксенії. Чим раніше доктора сказали, тим краще, тим швидше закриється ризик. То есть, ну, устранится риск разрыва этой аневризмы. Вот. Естественно, ну, чем раньше соберем денежки мы, тем будет быстрее операция. Таких коштів у родини немає. Допомагають рідні, друзі, колеги і просто небайдужі люди. Залишилося зібрати понад 200 000 гривень. Зробити свій внесок за можливості можете і ви. Необхідна інформація є на сайті благодійного фонду «Хелпус». Там оберіть розділ «Як допомогти», далі «Допомога важкохворим». У матеріалі про Ксенію перейдіть у кінець сторінки, натисніть «Пожертвувати» і заповніть відповідну форму. Кожна сума надважлива і наближає жінку до здійснення мрії. Вернуться к здоровой, полноценной жизни. Просто хочется не принимать таблеток, не мерять через полчаса давление, не бояться выходить просто на улицу, потому что я еще просто хочу стать рано утром здоровым, полноценным человеком, мамой, женой. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, ТВ5. Дмитро біля своєї машини приголомшений. Демонструє, в якому вигляді її побачив кілька годин тому. Тріснуте лобове скло, вмятини на даху. Впевнений, в автівку стріляли. Це ж можна і по людям стріляти. Тобто це явно якесь психічне розстройство. У мене немає конфліктів ні з ким із цього будинку, щоб мою машину хто стріляв. Тому це просто людина, я не знаю, в неадекваті. Чоловік викликав поліцію та написав заяву. Коли приїхав експерт, він поковиряв пальцем дірку в склі і поїхав. Все. Це вся історія. Навпроти розташована стоматологічна клініка. Тож Дмитро зайшов туди у пошуках свідків. Та дізнався, що такий випадок не перший. Постраждало авто директора клініки. І не один раз. Було 6 епізодів. 6 епізодів було. Руслан каже, кожного разу звертався до правоохоронців. Але винуватця так і не знайшли. Адже камери біля клініки не працюють. Звуків пострілів ніхто не чув і свідків, кажуть, потерпілі немає. Жена бачила на вікно, з якого ружьо виглядало, але в той момент не стріляла. Зараз ми туди піднялися, жительниця цієї квартири утверджує, що вона тільки заїхала в неї неділю назад. 2 місяці тому кулю ледь не отримав і пан Георгій. Стріляли і по мені, я був на тій стороні дома, біля гаражів, з собакою прогулювався. Вистріли попадали по гаражу. Один раз стріляли по нам з собакою, а другий раз по собаці.
До речі, куль від пострілів ніхто не бачив. Пан Георгій – єдиний, хто знає, як вони виглядають. І те з розповіді сусідів, чиї машини також були пошкоджені. Хазяїва цих машин знаходили шарики в машині. Хазяїн одної машини показав розмір приблизно цього шарика. У відділі поліції повідомили, за фактом пошкодження автомобіля Дмитра відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Карина Тімко, Віталій Подолян, ТВ5. Доброго ранку, це корисний ранок на телеканалі ТВ5. Ми прокидаємося раніше за вас, аби ваш ранок був по-справжньому добрим. Пальма тахіна може покінчити життя самогубством. А дерево хура вибухає на кілька метрів. Більше про вражаючі дерева прямо зараз у ТОП-5 на ТВ5. Дерев у світі є багато. Є серед них звичайні, а є з дивовижними властивостями. Незвичайні дерева світу – те, що справді корисно знати. Неймовірно! На Мадагаскарі ростуть пальми-самогубці. Називається цей вид пальм тахіна, і вони справді свідомо покінчують життя самогубством. От як все відбувається. Пальма росте, радіє і радує всіх в середньому 100 років. Коли вона досягає цього віку, то викидає неймовірно красивий цвіт. Декілька місяців пальма віддає всі сили, щоб цей цвіт перетворився на плоди. І як тільки ціль досягнута, пальма саморуйнується, тобто перекриває всі шляхи живлення та зсихається. Отож і виходить, що все життя пальми заради смерті. Неймовірно! Мангорові дерева ростуть під водою. Ну, вірніше, вони ростуть у воді або на суші, але під водою теж добре почуваються. Поширені ці дерева на субтропічних і тропічних побережжях. Оскільки біля води часто трапляються приливи і відпливи, то дерева призвичаїлися до життя у воді. І навіть під водою. Їх коріння фільтрує солену воду. І в саме дерево потрапляє 0,1% солі, яка потім виходить через спеціальні залози у листочках. І це явище просто дивовижне. Неймовірно! Стовбур жаботікаби вкритий плодами. Збоку це виглядає трішки бридко, адже весь стовбур та все гілля дерева вкриті чорними пухирцями, тобто плодами. І хоч як би це не було бридко і не скидалося на якусь хворобу, ці ягоди їстівні. На вигляд і смак вони нагадують виноград. І з них навіть роблять вино. Росте це дерево переважно у Португалії. Воно вічно зелене і не росте вище 12 метрів. А цвіте та викидає плоди жаботікаба всього лише один чи два рази на рік. Неймовірно, евкаліпт буває різнокольоровий. І називається він, відповідно, райдужний евкаліпт. Спочатку може здатися, що це фотошоп чи реалістична картина художника, який вирішив зробити дерева кольоровими. Але ні, так пофарбувала евкаліпт природа. Цікаво, що забарвлення дерева залежить від його віку. Так молодий евкаліпт має яскраво-зелений колір. Згодом на стовбурі з'являється ще фіолетовий та оранжевий відтінок. А у зрілому віці евкаліпт набуває вже бордового кольору. Від старості з часом кора тріскається, старе забарвлення розбавляється новим. Так евкаліпт стає райдужним, себто різнокольоровим. Неймовірно! Дерево хура розкидає насіння в радіусі 90 метрів. І дуже не повезе тому, хто буде проходити повз під час цього дійства. Адже в народі дерево називають динамітовим. Тому що його плоди буквально вибухають насінням в радіусі 90 метрів в кожен бік. Летить насіння зі швидкістю 70 метрів на секунду.
Таким чином дерево хура розмножується. Окрім того, стовбур дерева виглядає дуже страхітливо, адже вкритий колючками. Топ-5 на ТВ5 – те, що справді корисно знати, адже буде що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. А тепер я розкажу вам таку історію. Ви уявляєте собі, що зараз у рядах завидних наречених побільшало. А точніше, і наречених, і я вам хочу сказати, що Білл Гейтс та його дружина розлучуються. І поки увесь цивілізований світ думає, ну як це так, як це могло трапитися, це ж така зіркова пара, і такі в них класні діти. Вже жінки і чоловіки, незаміжні та нежонаті, думають, як би захопити серце одних із найбагатших людей світу. Адже після розлучення дружина Білла Гейтса також отримає кругленьку суму. А тепер розкажу вам про наших українських зірок, наприклад, про Олю Полякову. Вона нещодавно заявила про домагання з боку Костянтина Меладзе. Більше про усе це дізнаєтеся за мить. Білл Гейтс розлучається зі своєю дружиною. ЗМІ розлетіла новина, що Білл і Мелінда Гейтс розлучаються після 27 років прожитих разом. За цей час у пари народилось троє дітей. Про непросте рішення на своїй сторінці у соцмережі розповів співзасновник і колишній генеральний директор Microsoft. Причиною майбутнього розлучення він назвав невіру в подальший спільний розвиток. За ці 27 років ми виростили трьох неймовірних дітей і створили фонд, який працює у всьому світі, щоб усі люди могли вести здорове і продуктивне життя. Ми, як і раніше, поділяємо віру в цю місію і будемо продовжувати нашу спільну роботу у фонді. Але ми більше не віримо, що зможемо йти далі разом як пара, написав Гейтс. Як же поділить майно екс-подружжя, поки що невідомо. Цікаво, що статки Білла оцінюються 124 мільярди доларів. Він займає четверте місце в рейтинзі найбагатших людей світу за версією Forbes. Меган Маркл написала дитячу книжку. Слідом за Кейт Міддлтон свій хист до письма вирішила випробувати і Меган. На початку червня вийде перша дитяча книжка для маленьких читачів віком від 3 до 7 років, створена Меган Маркл. Вона буде називатися «Лавка». На сайті благодійної організації герцогів Сасекських повідомляється, що на написання твору колишню акторку надихнув вірш, який вона присвятила принцу Гаррі одразу після народження сина. «Лавка» буде розповідати зворушливу історію про особливий зв'язок між батьком і сином, але очима матері. До речі, в мережі вже можна оформити передзамовлення на книгу. Вона коштує 19 доларів. Подейкують, якщо дитяча книжка буде користуватися популярністю, то Маркл почне писати книжки і для дорослих. Оля Полякова заявила про домагання з боку Костянтина Меладзе. Полякова на сторінці в соцмережі записала відеозвернення на підтримку Ані Лорак. Як відомо, в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю Лорак натякнула, що композитор Костянтин Меладзе нібито пропонував їй інтимні стосунки в обмін на просування по кар'єрі. Пізніше скандальна зірка зазначила, що їй просто не підійшли умови співпраці з Меладзе. Полякова в ролику заявила, що Меладзе також пропонував їй інтим і звернулась до Лорак з проханням не виправдовуватись ні перед ким. Я б хотіла записати пост підтримки Ані Лорак. Вона наткнулась на хейт та осуд від зіркових колег про те, що це брехня. Я вірю Ані Лорак і думаю, що вона говорить правду, тому що сама отримувала таку пропозицію від цієї ж людини, заявила Полякова. Сам композитор на заяви зірок поки що не реагував. Зараз будемо говорити про зірок всесвітньо відомих, а саме про Мадонну, яка виявилася не тільки талановитою співачкою, а ще і непоганою бізнесвумен. Разом із дочкою зірка створила популярну лінію одягу для підлітків. Детальніше про бізнес-проекти співачки дивіться прямо зараз у рубриці «Зірковий бізнес». Мадонну знають всі. Однак не всі здатні на сьомому десятку виглядати такими енергійними та підтягнутими. Зірка встигає співати, зніматися у кіно, займатися дітьми, яких у неї 6, та просувати власний бізнес. Енергію співачка черпає із спорту. Прокидається о 4-й ранку, далі обов'язкова пробіжка 45 хвилин йоги, тренажерна зала, а потім вже справи. В одному з інтерв'ю зірка зізналася, що не уявляє своє життя без спорту і намагається не пропускати тренування, навіть якщо дуже виснажена. Йога – метафора до слова «життя». Це тренування для розуму, тіла і душі. Я не збираюся збавляти темп у спорті, сидіти вдома і товстіти.
Не дивно, що відкриття власних фітнес-центрів стало найулюбленішим напрямком у бізнесі. Перший з 35 запланованих клубів відкрився у Берліні. На святкове відкриття співачка приїхала зі своїм особистим тренером Ніколь Вінхофер, яка разом з німецькими колегами влаштувала для фанатів невеличке шоу. Мадонна – жінка, яка встигає все і всюди. І бізнес-проєктів в її голові – сила селенна. Замислюватись про створення лінійки одягу для жінок жінка почала давно. Однак реалізувати думки та втілити їх у життя допомогла старша донька Лурдес. Разом вони створили колекцію одягу, яку назвали на честь знаменитої пісні «Material Girl». Цей хіт довго був візитною карткою співачки. Колекція повертає нас в далекі 80-ті роки і нагадує яскравий стиль самої поп-діви. Проте вбрання, прикраси та неординарне взуття зі спільної колекції орієнтовані швидше на підлітків. Одяг «Material Girl» для тих, хто цікавиться модою та музикою і не позбавлений почуття гумору. Наші речі для авантюрних дівчат. Мені подобається, як одягається донька. І ця лінія – відображення її стилю. Знаєте, Лурдес розуміє в моді куди більше, ніж я на сьогодні. Після успіху спільної з донькою колекції Мадонна почала замислюватися про створення лінії одягу та парфумів для зрілих жінок. Першим співачка запустила власний аромат, випуск якого присвятила своєму 14-му студійному альбому «Madam X», чим дуже потішила шанувальників. В інстаграмі артистка опублікувала відео із розпаковкою першого екземпляру. Підписники відзначили оригінальний дизайн упаковки, схожий на коробку з DVD-дисками. Особисто я вважаю, що парфум трохи важкуватий, коли ви вперше наносите його. А хвилин через 30 після злиття з вашою шкірою ця тяжкість зникає. Найдивовижніше захоплення жінки, яке перетворилося на прибуткову справу – це написання дитячих книжок. Їх у авторки вже цілих 5. «Англійські троянди», «Яблука містера Пібоді», «Яків і 7 розбійників», «Пригоди Абді» та «Лотса довгий кошель». Видання продається понад 110 країнах на 40 мовах. Загальним тиражем – приблизно 2 мільйони примірників. Літературні твори Мадонни майже не поступаються популярністю шедевру Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. До речі, п'ята книга авторки оповідає повчальну історію про гроші. Найбагатша людина на землі втрачає все, що мала, однак знаходить справжнього друга. Таким чином авторка пояснює простими словами – незмінну істину – щастя не купиш ні за які гроші. Книга призначається для дітей від 6 років і старше. Казки для дітей – не перший літературний досвід Мадонни. Першу книжку, щоправда для дорослих, зірка випустила в далекому 1992-му. Провокаційна назва «Секс» повністю виправдала зміст, а яскраві еротичні ілюстрації за участю самої співачки і зовсім викликали море критики. Завдання мого твору – навчити людей не соромитися себе, свого тіла, своєї зовнішності, своїх бажань і сексуальних фантазій. Саме страх є причиною фанатизму, сексизму, расизму і гомофобії. Всі бояться своїх почуттів, бояться невідомості. Я ж закликаю не боятися і бути собою. Книгу випустили як промо 5-го студійного альбому «Еротика» обмеженим тиражем 1,5 мільйона примірників. Більше на таку відверту творчість співачка не зважилась. В будь-якому випадку, методом проб і помилок, зірка обирає напрямки бізнесу, які приносять їй не тільки гроші, а й реалізацію свого потенціалу. А потенціалу у неї хоч відбавляй. Мадонна – одна з найуспішніших виконавець у світі, королева поп-музики, талановита актриса, успішна бізнесвумен та авторка, яка не припиняє дивувати своєю невичерпною енергійністю. Чи думали ви колись, навіщо нам ніздрі? А от навіщо нам взагалі дві? Виявляється, ці отвори надзвичайно важливі. Для того, щоб сприймати усі запахи і навіть для того, щоб орієнтуватися у просторі. Про те, чому і як це відбувається, взагалі увесь цей цікавий процес у нашому організмі, дізнаєтеся прямо зараз. Та не просто дізнаєтеся, а ще й простими словами вам розкажемо. Всім відомо, що в людей і більшості тварин є чимало парних органів. І на те є цілком справедливі причини. Наприклад, ока в нас два, щоб ми могли бачити одразу з двох перспектив. А вуха два, щоб можна було сприймати звук з різних боків і виявляти його напрям. Але ж ніздрі у нас теж дві.
І якщо замислитись, то сенсу в цьому не так вже й багато. Бо навряд чи ми зможемо чітко виявляти напрям запаху, або чітко відчувати два різні запахи кожною ніздрею, правда? Тим паче, що наші ніздрі знаходяться аж занадто близько одна до одної, щоб нести цим якусь користь. Як добре, що науці вже відома відповідь. Тож давайте простими словами. Навіщо людині дві ніздрі? Вчених Стенфордського університету теж якось зацікавило це питання. І вони виявили, що одна ніздря в людини може ставати провідною, тобто одна ніздря вдихає повітря більше та потужніше. До того ж, це змінюється впродовж доби. Але навіщо? Нащо нам щось, що працює слабко? Виявляється, людині дійсно це вкрай необхідно. І от чому. Коли ми відчуваємо запах, це означає, що молекули речовини дійшли до нюхового центру головного мозку. Та перш ніж туди потрапити, молекулам треба пройти і через дихальні шляхи. Різні речовини поглинаються нашим епітелієм та слизом з різною швидкістю. Деякі речовини всмоктуються надзвичайно швидко. Якби не провідна ніздря, вони просто розсіювались на шляху і не встигали навіть наблизитись до нюхового центру. А ось іншим речовинам часу для всмоктування треба більше. І тут в дію вступає слабка ніздря. Якби вона не діяла так, як діє, молекули б не встигли дістатись рецепторів і потрапили б одразу до легенів. Тож виходить, що саме завдяки злагодженій роботі провідної та слабкої ніздрі ми відчуваємо більш повний спектр запахів і навіть цього не розуміємо. Знаємо ми все це завдяки вченим Стенфордського університету. Але вченим з університету Берклі цього виявилось замало. Вони вирішили виявити, чи здатні люди за запахами орієнтуватись у просторі, як от собаки. Для цього вони провели експеримент, де зав'язали людям очі та закрили вуха і випустили на газон, на якому зробили тонкі доріжки з ефірної олії. З 32 підослідних шлях за запахом знайшла 21 людина. Виявилось, що в людей є щось на зразок стереонюху. Для цього вчені за допомогою спеціального пристрою зробили знімки потоків запахів і виявили, що області сприйняття запахів у кожної ніздрі все ж різні і мають відстань між собою. 3.5 сантиметри. І якщо люди здатні похизуватись лише цим, то от кроти, яким не пощастило зором, ще здібніші. Американські біологи проводили експерименти, де розміщували кротів на великій відстані від приманки, наприклад, черв'яків. І ті, використовуючи обидві ніздрі, почергово дуже швидко знаходили здобич. А от коли кротам закрили одну ніздрю, вони стали не лише знаходити здобич повільніше, але й часто помилялись у напрямках. Отже, навіщо людині дві ніздрі простими словами? Нам необхідні одразу дві ніздрі, бо вони працюють не однаково. Щоб ми могли сприймати різні типи запахів і навіть трохи орієнтуватися в просторі за ними. Ось так. Тож дихайте на повні груди обома ніздрями. Які складні слова і яке просте пояснення. Чи не так? А прямо зараз у моїх руках вже з'явилася свіженька преса. Хочу розпочати із індустріальної Запорожжя панорами. Тут розповідають, як запоріжці будуть святкувати 8 та 9 травня у нашому місті. А також попереджають, що якщо хочете кудись ходити, будь ласка, користуйтеся маскою та не забувайте вчасно обробляти руки. Немало уваги панорама приділяє і Хортиці. Тут розповідають, як із цього місця наші запорізькі можновладці планують зробити магніт для туристів. Сподіваємося, у них це вийде. А от наступна газета, яка лежить тут поряд зі мною, «Міг», розповідає, чому запоріжців відправляють знову оформляти субсидії. Ви поки подивіться детальніше, а я почитаю гороскоп. Огляд преси. Запорізький пенсіонер. Днями Міністерство охорони здоров'я виділило величезні гроші на закупівлю кисневих концентраторів, щоб мало не кожен, хто потребує цього, міг скористатися ним. Хто і як може скористатися цією можливістю, розповідає свіжий номер газети «Запорізький пенсіонер». В Україні знову змінили правила нарахування субсидій. Тепер кардинально. За що можна позбутися цієї соціальної виплати? Читайте в свіжому номері газети «Запорізький пенсіонер». І, звичайно, на честь Дня Перемоги газета «Запорізький пенсіонер» публікує на своїх сторінках історії солдат Великої Вітчизняної. Вірші читачів присвячені перемозі. Привітання від керівників області на честь ветеранів з Днем Перемоги. Щиро вітаємо зі святом Великої Перемоги вас, дорогі читачі. Міг.
Велика Хортиця – наш острів. Вихідці з нашого краю завезли Хортицю аж до Америки. І тепер за океаном Хортиць чи не більше, аніж у нас, розповідає Міг. Листи війни. Про що запоріжець писав із фронту коханій дівчині? Детальніше в газеті «Міг». Що буде з субсидіями і ціною на електроенергію? Цю інформацію можна прочитати в газеті «Міг». Панорама. Хортиця – видатна історія, велике майбутнє. Яким бути легендарному острову? Читайте в панорамі. Врятуйте нашу планету. В Україні продовжують обговорювати національний план по зменшенню викидів парникових газів. Розберемо, що це означає для промислових міст і чи зробить повітря чистішим. Знайдете у свіжій панорамі. Номери в ідеальному стані чекають на своїх гостей. У пансіонаті «Металург» на Азовському узбережжі дуже хочуть, щоб ковід відступив. Детальніше у свіжій панорамі. Шукаю старовинні будівлі та пам'ятники природи. Запорізький мандрівник розповів, як за 13 років об'їхав більше 600 сіл і невеликих міст. Читайте у свіжій панорамі. Ми вже закінчуємо наш корисний ранок на телеканалі ТВ5. Хочемо вам сказати, що якщо ви щось пропустили, заходьте на наші сторіночки Facebook, YouTube, Instagram. У YouTube є повні наші випуски та окремі рубрики. Мене звати Даша Катуніна, і ми з вами побачимося вже завтра.